Друзі, привіт! Раді вітати вас на каналі Тепло в Дім. Дивіться, яка справа. Ми, якщо чесно, у нас зараз новий об'єкт, і ми, якщо чесно, не хотіли навіть знімати відео. Але потім вирішили все ж таки зняти. Того, що думаємо, що таке відео треба полюбе знімати. Того, що... Ну, зараз поясню у двох словах і все зрозумієте. У нас зараз кафель, ну, можна сказати, купа, не кафелю, а купа мусору. Отакий кафель. Розібрали піч, люди, і попередній пічник, одним словом, ну, то нема що його винити, бо це було дуже давно, але не було інструменту, і факт того, що кафель дуже-дуже покалічений. Елементарно, от навіть оці зрізи. Потім кути. Ну, колись чогось він мурував так, що перев'язував, і кути він зрізав наполовину. Зараз ще піду покажу на вулиці. Що ми маємо ще по кафелю. І потім докажу. От таке. Тут вже взагалі другий кафель будемо давати, бо дуже багато побито. От таке. От такі карнізи. Одним словом, дехто це вже викидає. І так, показав я кафель, який... Наша задача з цього кафелю вимурувати піч. І ще й п'ятикутну, не кутову, не просту чотирикутну, яку легше мурувати навіть з такого кафелю, а п'ятикутну вимурувати. І показати, що буде в кінці. Того, що такий кафель дехто вже викидає, а ми ще пробуємо з нього щось зліпити. Так що ще така одна порада, якщо хтось мурує вам зараз в даний час піч, при наявності безліч інструментів, ну, тобто зараз є чим робити, це не колись. І ви платите за це нормальні гроші, не допускайте того, щоб вам калічили кафель, за який ви заплатили гроші. Так що, бо ми бачили і в теперішній час покалічений кафель. Розраховуйте на те, що може колись ваші діти захочуть перемурувати, і щоб не було такого бою. Тому що, повторюю, з теперішнім інструментом це можна зробити, ну, не ідеально, але майже ідеально. Тим більше, що, ну, кафель, на мою думку, це взагалі такий витвір. І печі – це є витвори мистецтва. У замках стоять печі, які мають 300 років і більше, а у нас піч не може постояти там 20 років, 30. Так що навіть і таке, що треба цінувати. Цінувати цю роботу і цінувати сам матеріал. Добре, ми знімати не будемо більше нічого майже. Тому що такі печі, схеми каналів у нас є вже, по-моєму, 2 або 3 рази показували. Повторювати не будемо. Так що ми приступаємо до роботи. Ну, ми вже, правда, поставили 1,5 ряда. І ви бачили, з чого ми робимо, і в кінці покажемо, що з того вийде. Так що вперед, з Богом. І так, народ, підійшов до кінця наш експеримент. З такого, отут ще є пару кахілів, з такого чудового кафелю, чудового в лапках. Одним словом, практично бой. І зараз я вам покажу, що у нас вийшло. Вийшла у нас отака піч.
одним словом, подарували життя кафелю. Бо в другому випадку він вже, напевно, був би десь на мусорі. От така вийшла у нас пішка, такий експеримент. Так що, така справа. Так що всім дякуємо за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте палець вверх. Також запрошуємо ще усіх на наш Фейсбук. У Фейсбуці ми створили групу нещодавно, яка має назву «Тепло в дім». Ми ще про неї знімемо окреме відео, але так у двох словах скажу. Всім, кому цікаво, шукайте нас у Фейсбуці, набираєте просто «Тепло в дім», знаходите нашу фотографію. Фотографія така сама, як в Ютубі. Білий камін і нас двоє. І всіх запрошуємо, під'єднуйтесь. Будемо раді. На сьогодні всім па-па і до наступних об'єктів. Наступний об'єкт не за горами, на наступний тиждень буде новий об'єкт. Всім па-па.